Вперше цьогоріч та вчергове за кілька останніх. У Південний Буг, що у середмісті Хмельницького, запустили кілька тисяч товстолобика. Ова! Плив! Сьогодні ми зариблюємо 800 кілограм 300-грамового товстолоба. Товстолоб – це якраз та риба, яка виконує дуже добру екологічну функцію, тому що вона поїдає мул, поїдає багато інших, скажімо, негативних рослин, пов'язаних з забрудненням водойми. Рибалки таким діям з боку міської ради раді. Кажуть, тепер через кілька років можна буде впіймати трофейного коропа, товстолобика або білого амура. Все це робиться на користь громади міста. Тобто я за свій вік бачив її в різному стані, але зараз, от дійсно, навіть подивитися на цей пляж, який облагоражується, і те, що ми робимо по відновленню водних біоресурсів, це дуже позитивно. Зарибок брали поблизу Хмельницького. Начальник управління з питань екології каже, саме зариблення дало можливість не закривати купальний сезон вже кілька останніх років. Запускаємо товстолоба, по-перше, щоб пройти нормально наш купальний сезон, тому що ви знаєте, що товстолоб він очищає воду. І вже нам дало результат попереднє зариблювання. Два роки підряд ми ні на один тиждень не припиняли купальний сезон. Тобто вода в нашому водоймищі чиста. За два роки коштом міського бюджету придбали та запустили у річку близько 5 тонн риби. Днями додатково мають вселити ще декілька сотень кілограмів коропа. У 2017 році ми рішення вперше ухвалили зариблювати водойму Південного Бугу, переслідуючи, скажімо, кілька цілей. Ціль номер один – це екологія, тому що ми купуємо ту рибу, яка виконує екологічну функцію. Це товстолоб, це карп, це білий амур і це судак. За 4 рази фактично вже ми зарибили десь близько 5 тонн риби. Також є гарна звістка для рибалок Озерної. У місцевий ставок запустять кількасот кілограмів коропа і товстолобика. Максим Посполіта, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини.